Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається «Зберемо великодній кошик». Ось мій кошик. Вам потрібно подивитися на зображення та мені підказати, що ж туди треба класти. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квітки, як у квітничку, на моєму рушничку, правильно! А ще у великодній кошик складають яйця, але не звичайні, а які? Фарбовані, правильно! Так, дивіться, тортик, а може це його треба з собою брати і покласти в кошик? Чи може покладемо запашну паску? Тортик, звісно, гарний, але на Великдень печуть паски. А що ще покладемо? Ковбаску? Чи може супчик у тарілочку у великодній кошик? Звісно ж, м'ясні смаколики. І залишилось нам покласти, мабуть, ліхтарика. Чи це неправильна відповідь? Чи може покладемо свічку? Правильно, малята, залишилось нам покласти свічку. Правильно, малята, ось і кошик вже готовий. А куди ж я з ним піду? До церкви чи до магазину? Правильно, до церкви, щоб цей кошик освятити. Які ж ви всі розумнички! Дякую вам за допомогу! І хочу вас привітати з цим великим, світлим святом Великоднем. До зустрічі, малята!